І ми повертаємося до нашого Дніпра. Це Олекса Кроули, як ви здогадалися. Ви дивитеся це відео на одноіменному каналі. І продовжуємо. Я так на початку. Ох. Можна злякатися. На початку цих серій зауважив, що де там було це. Що ж таке? Що голкіпери пропонують? Що ми будемо змагатися за чемпіонство, але бачу щось. Поки що не занадто. Оптимістичні прогнози. Так, Булеца буде улюбленим гравцем. Зараз покажуть відео з його. З ним. Безвідкладно почнемо готуватися до матчу з Олімпіком. Ви бачите, що Супряга геть поник. Тож доведеться, ну не доведеться, я так і планував виставляти Куліша. У нас домашня гра, я не знаю, може варто. Ні, краще буде в темній формі. Жовта якось. Геть дивно виглядає. Занадто яскраво. Think we're just about ready to get going here. A warm welcome to Так, you після wherever цієї you гри на are in нас the чекає world. ще My name's Peter Drury and here's my co-commentator for the Єврокубкова game. гра It's Jim Beglin. Thanks, Peter. Hello, everybody. з лідером I'm ready групи, to see what unfolds in this one now. тому нам потрібна перемога, якщо ми хочемо пробитися у плей-офф. Це Булеца показує, що вміє. Заблокували цей удар. Це, мабуть, Кравченка був. Так. Ай-яй-яй. Якби не рикоше, там же Кобакідзе виходив. Яка прострільна передача. Так, треба обережно, обережно в своїй штрафні.
можуть дати пенальті. Lings in across. Hits one. Away from immediate danger. Great run on the overlap here. Crosses it, shoots. Ого! Оце він, да, це Куліш, мабуть, так? Так. Досвід не проп'єш. Крега трохи менжується в таких ситуаціях, але Куліш чітко знає, де йому треба бути і куди бити. Як з гармати вистрілив. Сподіваюся, ви чули звук цього пострілу. І хоч там недалеко від голкіпера пробив, але той вже нічого не міг поробити. Гарматним зарядом. Цим ядром. Так, Булець вже і тут. Вже і захищався. Так, треба розрядити ситуацію на фланзі. А тут Куліш не зорієнтувався. Hardly anything between the sides and the score is 1-0. Недалеко був прийняв Куліш. Ось тут відразу. Це ж той самий Булець на нього віддавав з рахунку, що якось зможе зачепитися. Так, Романюк. Подивимося на позиції. Ох, ворота, то Булець, не Булець, але ворота летіло. Якби ніхто не зупинив, так би залетіло в дальній кут. Це Булець вже втратив м'яч. Так, перший тайм за нами. Треба ще один принаймні забити. Position to kick on and add to their lead. They don't have to overcommit, but they can place more emphasis on stretching their advantage without necessarily neglecting things defensively. Ugh. Looks to slip it through. Crosses in a low one. Ай-яй-яй! Is it in? Ah. He's done ever so well. Well, that was high-class goalkeeping there to back up his high-class wage. Жовта, мабуть, я сподіваюся, але гру тоді не зупинили. Dashing forward at pace.
Так, Булеця побачив там справа. Забігання. Ну. Так, зберегли. Невдалий перевід тут, але добре, що таки вибороли. Yeah, but dropping deep can bring more trouble, yeah? Well, shots from distance and space. Цуриков тут дуже повільно розгортав цю атаку. Tries a through ball. Receives it from behind. Boots it to safety. Yeah. Так, Снежко виграє боротьбу. Не влучає. Ну, вже мав. Результативно пробити, але... Там Булесу треба знати. Так. Ну, куди ти з бляха? Great run this. He's covered quite a distance. Keep calm and carry on. That's the job in a nutshell now. Like a good ball through. He's left his man. And he just whacks it away. Куди ж ви присідаєте всі? This is good ball retention and it should be enough from here, but they want to double their advantage. Вперед, ну що ти плутаєшся під ногами? Where to next? Kicks it out wide. Та ну є, ну подай же ж ти йому в ноги. Ну капець. Цікаво, Якулка має найкращий показник на цій позиції. Just a few more moments for them to hang on. Looks to clip it forward. Gets wrestled off the ball. Ball's loose. Who's getting there? Well, it remains to be seen. Якулка, до речі, непогано справився в цій ситуації. Тешера. So the manager making the last of his changes. Виходить, йде з поля. As a result of that, he was like to make a mistake. I think sometimes when the body becomes tired, the brain goes with it. And I think that's happened in this case. Та ну капець! Що це було? Як він тут... А, це ж... Той, що щойно вийшов, але капець! Як він двох захисників обікрав. Дивіться. Лише дивом він не зрівняв рахунок. Чого так далеко повиходило? Та ви задовбалися своїм голом.
Вже був гол. Тепер ось три очки зафіксовано. Куліш святкує. І під вигуки вболівальників ми завершуємо цей матч. І їдемо, точніше, ми, мабуть, вдома прийматимемо лідера. От дивіться, Динамо Шахтар переграв. Ну, це подія. Шахтар опустився на третю позицію, ми піднялися на шосту. Знову обійшли Десну. Тепер наше завдання буде вбирати Десну. Десну. Так, Сніжко тут. Вистрілив. Прокачався. Ще й набрався популярності серед фанів. Так, нам кажуть, що знайшли когось. Нам важливіше оси. Ця позиція. Але ви бачите, що у нас ні на що не вистачить. Ні на зарплату, ні на трансфер. Тож поки що відпочиваємо. Граємо з тими, хто є. Що там за кар'єра? Такий щільний графік пішов. По дві, а то і по три гри на тиждень. Так, і знову м'якушка не готова, ну. Так, вибачай, Супряган. Сьогодні Куліш зіграє. У нападі. Дуже відповідальна гра для того, щоб... покладатися. Ну, хоча... Супряга... якраз... і забив. Гол в минулій грі. Але не впевнений, що ця серія в нього триватиме. Дніпро-арена має нові банери до Ліги Європи. І, як ви бачите, аншлаг. Всі прийшли підтримати свою команду. Слабкі удари. Більшість наших гравців. Не зміг тут Чичиков пробити.
І тут Кулічний зреагував. Останню секунду вже смикнувся, але було запізно. Вже м'яч не зловив. Лукас Андерсон. Яке цікаве рішення від Куліша. Ох, там збивають знову наших. Але рефері мовчить. Куди ти? Сніжко, бляха. Це називається спрогресував. Що там? Кравченко знову дали попередження. Ногами як коси навіть, наче. Ну хто? Хто підтримає його? Ну що ти робиш? No, that is pretty much the end of that. This is quite a run and he's not done yet. And it's hoisted clear. Good challenge. He just stood firm. Дивіться, ні, щоб відкритися, нарешті він зрозумів. Котовий тут заробили. Ну, хоч стандарти будемо пробувати. Так, тут лише Цюриков. Що таке? Збивають. Але арбітр мовчить. Ну буле це. Краще пробив би відразу. Вони ж самі пробивають. Відбилися, відбили в аут. Дивіться, ну. Не свистять і все. Але примушуємо їх відбиватися. Ну де ви? Що ти падаєш? Ну, ти... Знову нам.
Шаро, блядь. Знову привозять. Well, he accepted the invitation to have a pop, and that defense was confident he wouldn't succeed. Albert finally produced something of note, and we're all hoping it will ease the attrition. Так, обучаюся за сторонні звуки. Я вмикав наушники зарядно. Точніше, не наушники, а headset. Дефіцит 72-28. Я взагалі не пам'ятаю такої переваги. Тотальне, але ж безрезультативно. At least there's always a plus side to a scoreless half. Defenses are doing what they should. And it's going to take... Yeah, that does look a foul. Що там? Well, that looks like a final warning. Still no card. Показує, що Цюріков порушив право. Ну, не знаю. Але штрафний в небезпечній зоні. Albert making a fresh attempt to release someone in behind from back to front. And this is something different. Passes it through. He's got the ball. He has a hit. О-хо-хо! Яка комбінація! І кубоки за з другого разу не влучив, але вистачило його неперевершеного удару під голкіпера дальній штанг. Голий пас, який був, дивіться. Прямо туди, куди треба. Кубокіза з лівої, навіть не з правої, як я, в принципі, його підштовхував зробити. Але з лівої. Ну, добре, що закінчилося так, як треба для нас. Так. What a good way to assert your authority for this second period. They were prepared to commit numbers forward into attacking positions, and the risk has been deservedly rewarded. Сам собі намагався куліч накинути тут. Але не вийшло. They're actually not getting too tight, which is interesting. No. It's probably cautionary. Don't dive in, try to pinch it or intercept so nobody can get in behind. Не вдалося Кравченко тут обійти захист. Хотів обігти. Looks to slip it through. He was thinking about headlines, I'm sure, but he ought to focus more on breaking on it. Ах. Снежко знову. Запортачив. It's a natural instinct to defend when ahead, but it's too early for them to settle into that practice just now. Ох. Знову пас прийшов. It's hoisted clear. In once more. Але такі простріли не проходять. Поки що. Ну куди? Just a quarter of an hour to play. The only goal came in the early moment. Ho-ho-ho!
Оце так дали, оце так Кравченка. Ви це бачили? Оце так розіграш. Аж мені сподобалося. Tell you, Peter, more went into that than you think. He had to anticipate the cross, get in the right position, and then time. Кожній грі таке виходить. Тут сходу, дивіться, навісив і пробив відразу теж сходу, з льоту. Повз голкіпера знову. Кравченко показав, що у нього теж удар. I think you have to admire his willingness to keep plugging away, but the manager has done him a big favor, I think, by taking him off. You know, he was looking very, very leggy. Поки що подумаю, чи робити заміну. Точніше, кого заміняти. Однаково втомилися центральні півзахисники. Now the pass. That is as far as they're gonna go. Все ж таки Сніжка замінюсь. Він трохи... А ні, вийшло ж. Кравченка, ну окей, хай отримає свою порцію овацій. За забитий гол сьогодні. Making use of the space out wide. Ех. Тут же накидав Куркішка на Куліша. Ну тут видерли захисники. Вперед! Ти підеш чи ні? Впав все, але так і не дали. Не свиснули навіть. Але менше з тим ми здобуваємо цю перемогу. І сподіваюся, очолимо, так. Хіба що Бернал теж здобуде перемогу, але ми маємо очолити групу, я думаю. Цікаво, хто ж отримає гравця матчу. Нарешті ми реалізували так, такі хабаки за відкрив рахунок. І бачите, ніхто не провалився. Ну, тільки можна логін у вас записати, але четвірки нікого нема. Так, Байер виграв, тож ми чисті на чисту першу позицію вийшли. Бёрнлі на останнє. Наш недавній суперник. Так, що результативність. Куліш два м'ячі має, але один в Лізі Європи, тож Шахтарі він не наздогнав. Кабаки за Супряга по одному. Романюк дві передачі. Кабаки за Скоркішко по одній. Кубокідзе найкраще вийшло. Одна передача, чи то, як модно зараз казати, асист.
і один гол. Але Куліч найвищий показник має середній. Так, що ми тут пропускали? Обидва м'ячі наприкінці першого тайму. Чомусь як не зареєстрували. Ну, тут нудна статистика. Ось не нудна. Болеце прогресує. І це через два дні. Це менше і менше розрив між матчами. Романюк тут прокачався. Хо! Нам за що дали? А, бонус за перемогу. Непогано. Треба ставити ці бонуси вже, мабуть, на бюджет трансферний. Так, але ми вже можемо придивитися. До гравців, які нас цікавлять з таким. А, на зарплату вистачить, але не вистачить. На що? Правильно, на трансфер. Що ж, будемо ще збирати. Так, хто тут у нас справа? Грішниченка. А вон ще Морозюк є. Скільки за нього хочуть? 10 лямів. За Мирошниченка вже менше 4,5. Хочуть, але не віддають. Михаліченка. Так, ми можемо Сватка засватати. Якраз. Хоч у другій половині допоможе нам. Гаразд, на цьому ми будемо завершувати серію. Це був Олексій Кролий, вітаю нас з перемогою. От там, бачите, вже Зубков приєднався до Шахтарів з 4 забитими. Добре, що ми попереду Десни, але погано, що позаду Львова. Дякую за увагу. Це був Олексій Кролий. Не забувайте ставити лайки, підписуватись і вболівати за наших. Бай.